На сході країни загинуло двоє бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти. Миколаєві передбачить 10 тролейбусів. Доброго ранку, в ефірі новини на Йом Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Двоє бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти загинули під час виконання завдання в районі операції Об'єднаних сил. Ситуацію прокоментувала пресс-офіцерка 36-ї окремої бригади морської піхоти Олександра Безсмертна. Вчора, 11 серпня, близько 23:50, зі сторони противника відкрили вогонь стрілецької зброї та крупнокаліберних кулеметів. Ймовірно, прикривав ворог роботу свого снайпера. Під час цього обстрілу було поранено наших військовослужбовців, поранення було несумісне з життям. Загинув прапорщик морської піхоти і матрос морської піхоти. Один військовослужбовець був родом із Черкащини, тому похорони будуть на Черкащині, а інший військовослужбовець, прапорщик Буховський Микола, він родом з Миколаївщини, тому похорони будуть на Миколаївщині. Детальніше про прощання з бійцями будемо розповідати десь згодом. Буховський був 86-го року народження, Буховський 98-го року народження. Він прийшов до нас зі строкової служби. Спочатку служив строкову службу в першому батальйоні морської піхоти. Згодом підписав контракт з тим же батальйоном і відправився в зону операції Об'єднаних сил. А прапорщик Буховський проходив службу досить давно, в нього там великий бойовий досвід. І Дебальцево, і з розвитком морської піхоти не один рік воює. Комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» уклало договір з Європейським банком розвитку та реконструкції. Зокрема, щодо придбання в кредит 60 тролейбусів. На що ще витратять 20 мільйонів євро та коли очікувати на перші поставки нового пасажирського транспорту – далі у сюжеті. За останній рік я проїхався в електротранспорті, ну, може, разів 4. Я думаю, що більшість депутатів взагалі не їздить, ніколи не використовує електротранспорт. Але він потрібен не миколаївцям, які сидять в міськраді, а він потрібен всім миколаївцям для того, щоб вони відчували себе частиною Європи. Підписали договір директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко та старший банкір Європейського банку розвитку та реконструкції Денис Гайовий. В принципі, настав час, да, модернізації інфраструктури, і це підтвердило техніко-економічне обґрунтування, яке підготували колеги з Ernst & Young. От, на базі цього техніко-економічного обґрунтування ми затвердили цей проект. Цей проект є рамковим проектом, частиною рамкової програми в 250 мільйонів євро. От, він є 12-тим проектом в саме секторі модернізації інфраструктури громадського транспорту в Україні для ЄБРР. І я думаю, що за умов, якщо ми будемо швидко рухати з погодженнями Мінфіну, з погодженнями антимонопольного, то перші поставки тролейбусів, ну, реально, напевно, вже в першому кварталі наступного року у вас мають піти. Частину з кредитних грошей, а саме 1 мільйон євро, витратять на модернізацію тролейбусного депо. 4 – на розвиток інфраструктури, зокрема, прокладання нових маршрутів та підстанцій. На сьогодні тролейбуси курсують до мікрорайону Намив, саме до цієї точки, де ми зараз знаходимось. Проєкт, який розпочався у 2016 році, передбачає будівництво нової лінії навколо мікрорайону. Її протяжність 3 кілометри вздовж вулиць Лазурної та Озерної. Ті проблеми, які в нас є на підприємстві, вони будуть усунуті, що дасть можливість якісно обслуговувати Миколаїв Електротранс, тролейбуси, трамваї. Дасть можливість ті підстанції, які на сьогодні є, я казав, неодноразово застарілі. Їх треба модернізувати, бо технології давно рушили вперед. А ми, користуючись ними, збитково користуємося електроенергією. Модернізація зменшить наші витрати на 30%. Це дуже серйозна підтримка. 15 мільйонів євро з 20 закладені на придбання 60 тролейбусів. З 60 тролейбусів, які планується купити, буде 20 з автономним ходом, які зможуть бути і там, де немає сьогодні мережі. До цього місця дообус пересуватиметься як тролейбус. Від вулиці Жукова, що у Корабельному районі, до заводу «Океан» транспорт пересуватиметься автономним ходом. Кінцева протяжність маршруту розраховується. Перші 3 роки – пільгові. Основне тіло кредиту гаситимуть рівними частками з відсотковою ставкою не більше 6% річних. Повернути місту треба 28,6 мільйонів євро впродовж 13 років.
Наступним кроком буде робота з Міністерством фінансів, антимонопольним комітетом. Якщо все буде нормально, сподіваюся, протягом місяця ми винесемо другий проєкт рішення про міську гарантію до сесійної зали. Сподіваюсь, депутати її підтримують, бо це буде, як то кажуть, фінальний акорд у пісні, яка вже триває 3,5 роки. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студії «Нового дня» ведучим Тетяні Макушевій та Ірині Федоровській. Тож не примикайтесь.